тільки вчора ми про це говорили, про те, що потрібно зробити. Сьогодні воно вже зроблено. Я дуже-дуже швидко. Так що я робили дякую. Сьогодні вночі. Да, дякую. Комунальні служби. Так що. Спасибо. Спасибо. Ну що, Тарас, добрий день. Добрий день. Здоровайтесь з полтавчанами. Доброго дня, шановні полтавці. Що ми бачимо? Ми побачили тільки, що результати роботи комунальної служби Полтави. Я побував на прийомі у заступника міського голови Олексія Чепурка 5 числа з проханням відновити пішохідний перехід навпроти центральних воріт гімназії номер 14. Бо він тут вже був капітально стертий. Цей візит, я наголошую, був 5 вересня. Сьогодні 8 вересня, і ми бачимо, що на ранок 8 вересня пішохідний перехід відновлено. Тільки що нам вдалося і вам бути свідком, ми чисто випадково зустріли директора школи Піддубна Віра Васильівна. Ну, вона подякувала. Ну, я бачу, да, люди ходять, діти. Подякувала, що тепер більш-менш безпечніше буде пересуватися і дітям, і батькам, які приводять дітей до школи. Ну, я думаю, що Тарас, як ви вважаєте? Ну от ви такий народний депутат получаєтесь. Тобто вас не вибрали, але все одно ви тягнете от цю роботу депутатську іменно. Наскільки тяжела та ця робота? Ну, скажу так, що вона перш за все забирає багато часу. Тому що одна справа, що треба дослідити проблему, запропонувати їй варіанти, як її вирішити, а потім з цими варіантами вже йти конкретні кабінети. От, до речі, оцим питанням вчора хвилювався вирішенням цього питання. Вчора мені зателефонував і особисто перший заступник міського голови Михайло Шевченко і запитав, чи зроблена ця робота. Це було вчора ввечері. От станом на сьогоднішній ранок ми бачимо. Ми опять сталкуємося з тим, що місцевий депутат територіально здешній опять не тяжело, я так зрозумів, було в принципі вирішити цю проблему. А звичайно, ні. Повинна бути ініціатива, так, і повинна бути та чи інша небайдужа людина. От і все. Я вважаю, що депутата якраз обирають для того, депутати міської ради обирають для того, щоб був місток між громадянами і між міською виконавчою владою. В тих чи інших округах, на превеликий жаль, таких містків немає. Тобто через те, що депутати бездіяльні. Слава Богу, зі мостиком зі ви є, я так розумію. Ну, судя з того, що люди благодарять, я бачу. Своєрідним, так. Ну, діватися нікуди, якщо депутат не виконує свої функції. Ну, звичайно, звичайно. Я хочу, щоб я тут недалеко живу, я хочу, щоб навколо все. І тим більше, що знову ми повторюємося, що в попередніх матеріалах ми говорили, що це саме центр міста, це марка міста, це обличчя міста. Вона повинна виглядати і красиво, і безпечно. Це перші два таких етапи. Ну, от ми бачимо, що вже люди користуються. Мені приємно те, що робота пішла не так, не порожньою, скажімо так, не є. Єдине, що тут залишились якісь трошечки люди ненормальні, скажімо так, вивернули знак в протилежну сторону пішохідного переходу. Ну, я думаю, що ми зараз сьогодні виправимо цю ситуацію. Я попрошу людей, ми її виправимо, щоб він більше звертали увагу водії. Дякую, що ви є такою.